Вітаю вас в ефірі «Зіркові пустеньки». Я Анастасія Карпчук. Сьогодні у мене доволі актуальна тема. Ми говоритимемо про конкурс «Міс Всесвіт 2015», адже представниця України завоювала на ньому звання другої віце-міс, потрапивши до трійки фіналісток конкурсу. Тож цієї теми ми не маємо права пропустити. Вмощуйтеся зручніше біля екрану телевізора. Все найцікавіше попереду. Міс Всесвіт або Міс Юніверс – щорічний міжнародний конкурс краси, один з найпрестижніших у світі. Цьогорічний 63-й конкурс відбувся у Майамі. Права на його проведення належать мільярдеру Дональдові Трампу, який, до речі, оголосив про намір балотуватися в президенти США в 16-му році. Та не будемо вдаватися у деталі про власників, нас більше цікавлять учасниці. Отож, 21 січня в Майамі відбулося попереднє шоу конкурсу. 87 красунь зі всього світу дефілювали в купальниках та вечірніх сукнях. Представниця України Діана Гаргуша з'явилася в шоу в сліпучо-бордовій сукні від знаменитого дизайнера Захаїр Мурат. До речі, серед клієнток цього дизайнера були й такі знаменитості, як Тейлор Свіфт, Шакіра, Крістіна Агілєра та багато інших. Тож наша українська красуня з сукнею точно не промахнулась. Ukraine is currently in law school with plans to become a prosecuting attorney. She loves children and often buys books and makes desserts for the kids at her local orphanage. Put your hands together for Ukraine. А от на фінальному етапі конкурсу українка ризикувала стати або найоригінальнішою, або найпохмурішою серед дівчат-конкурсанток. Адже національний костюм Діані підготували, враховуючи трагічні події останнього року в країні. Дівчина вийшла в чорно-червоній сукні з назвою «Наречена війни». Платі було розшите сотнями маків. Голову української учасниці прикрашав терновий вінок і чорна стрічка. Вона обрала червоний і чорний, тому що це так звані кольори жалоби. Червоні маки – символи скорботи за загиблими українцями. Маки, до речі, прикрашені сотнями кристалів Сваровські. Але в учасниці був тематичний не тільки наряд. Також зі сцени Діана Гаркуша закликала світ підтримувати український народ та українську армію. Що ж, вам, мабуть, вже цікаво дізнатися результати фінального конкурсу, який відбувся 25 січня. Тож слухайте. Корона Міс Всесвіт 2015 дісталася 22-річній колумбійці Пауліні Вега. Дівчина є онукою знаменитого тенора Гастона Веги. За словами Пауліни, Міс Всесвіт 15 буде її останнім конкурсом краси, оскільки переможниця хоче якомога швидше повернутися до навчання. Другою була конкурсантка США Ніа Санчес, а третьою – наша Діана Гаркуша. Тобто в руках України титул другої віце-міс Всесвіт. До речі, Діана – 20-річна харків'янка. Дівчина працює моделлю з 8 років, а зараз навчається в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Проте не обійшлося на конкурсі і без курйозів. Цього року медіа більш стурбовані та розчаровані вибором переможниці Пауліни Вегас. Глядачі одразу після завершення конкурсу підняли питання у соціальних мережах. Чому міс Ямайка Касі Феннел посіла лише четверте місце? Прихильники змагання відчувають, що у дівчини відняли звання через її расу і коротку стрижку, тоді як всі решта конкурсанток мали довге волосся. Коли ж оголосили міс Ямайку четвертою, зал підняв неймовірний свист і вибухнув у бурні. У твіттері глядачі написали: «Схоже, конкурс міс Всесвіт не був готовим до смуглявої, елегантної, коротковолосої і, головне, розумної жінки, якою є Касі Феннел». А
от улюбленцею власника конкурсу «Міс Всесвіт» Дональда Трампа була представниця Індії. Тільки от призових місць їй не дісталося. Добре, що українці мають чим пишатися. До речі, президент конкурсу «Міс Україна Всесвіт» Олександра Ніколаєнко-Рафін зауважила, що Діана блискуче виглядала на конкурсі. І додала, друга віце-міс Всесвіт – це чудовий результат для нас, і ми пишаємося нашою Діаною і нашою країною. Такий складний і неконкурсний час для всіх нас. Ми це заслужили. Ось так пройшов цьогорічний конкурс «Міс Всесвіт». Тож з перемогою вас, українці! А на сьогодні це все. Зустрінемося рівно через тиждень з новими зірковими розповідями. З вами була я, Анастасія Карпчук. До нових зустрічей. Па-па! Вітання усім тим, хто перед екранами телевізорів. З вами програма «Щоденник зірки» та я, її постійна ведуча Вікторія Мечеташвілі. Сьогодні ми дізнаватимемось про життя і творчість відомої індійки. Я впевнена, що ви її неодноразово бачили у кінофільмах. Її обличчя вам точно знайоме. Це Айшварія Рай. Чому саме вона стала героїною нашої програми? Тому що почала свою успішну телевізійну і фотокар'єру після перемоги у конкурсі «Міс світу» в 1994 році. Після цієї перемоги її почали засипати пропозиціями про різноманітні зйомки. І вже через 3 роки на екрани почали виходити фільми, у яких дебютувала як акторка Айшварія. चाय इसलिए मैं चाहता हूं कि आपका भी मजा पड़े तो फिर मशहूर है जो हमको मंजूर है वो народилася красуня в індійському містечку Мангалор в сім'ї офіцера торгового флоту і письменниці. Батьки мріяли, щоб їхня донька отримала хорошу освіту. Тому після престижного коледжу Айшварія освоїла фах архітектора в Бомбейському університеті. Модельна кар'єра жінки почалася тоді, коли її обрали обличчям Пепсі в Індії на кастингу серед 2000 дівчат. До речі, кінодебют жінки стався дуже гучним. Режисер фільму Мані Ратман показав глядачам історію політичного дуету – відомого актора і відомого політика, які разом багато років правили життям одного індійського штату. А як виявилось, у тому таких штатів в реальності на той час прокладали собі політичну кар'єру 2 відомих політики, у яких було дуже схоже життя і кар'єра, із сюжетною лінією фільму. Коли реальні політики дізналися, що скоро в прокатах з'явиться такий фільм, вони організували чималі протести, після чого кінопрокат дуету в Індії провалився. Проте за кордоном цей фільм був визнаний кінокритиками як краще кіно. А от зйомки в романтичному кіно «Закоханий самозванець» були більш успішними. Вона отримала за цей фільм премію Stars Queen Awards як найкраща кінодебютантка. Та справжній успіх і слава приходить до акторки після фільму «Навіки твоя», де вона зіграла роль разом із ще одною зіркою індійського кіно Салманом Кханом. Режисер фільму ідеально підібрав роль для Айшварії. І за зовнішністю, і за характером вона зіграла жінку, яка страждає через те, що не збулись її мрії та сподівання. За цю роль акторка отримала головну індійську кінонагороду – Filmfare Awards – як найкраща акторка. Нандані, я тут. Нандані, тум а гай? Самі тумара кап сі інтазар кара гай? Чалі, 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 чалі. Розповів вам цікавий факт, про який ви, можливо, не знаєте. Так ось, вам точно відомо про Голлівуд – колиску найкращих американських акторів. А як виявляється, в Індії є теж свій Голлівуд. І називається він Болівуд. Наша героїня програми є найкращою і найвідомішою акторкою Болівуду.
Її обличчя сяє на десятках глянцевих обкладинок, бо кращі фотографи світу визнають її справжньою красунею та ідеалом краси. У 2002 році з участю Айшварії був знятий найкращий фільм за всю історію Болівуду – «Девдас». Ця кінострічка побила всі рекорди в прокаті в Індії та США. Після цього, як Рай знялася у цій стрічці, Джулія Робертс назвала її найкрасивішою жінкою на планеті. Фільмографія Рай складається із 44 фільмів. Їх число вражає, і у кожній кінострічці вона чудово грає, проникається характером своєї героїні і захоплює глядача. До речі, вона стала першою індійською жінкою, яка зайняла місце у Військовому музеї Мадам Тюссо. А туди, як відомо, потрапляють тільки найзнаменитіші. Айшварія Рай вийшла заміж за відомого індійського актора Абішека Бачана. Цю пару порівнюють із голівудською сім'єю Бредом Піттом та Анджеліною Джолі. І це не даремно, бо ці акторські пари справді схожі між собою. А наша програма підходить до кінця. Сьогодні ми дізнавалися усе найцікавіше про відому акторку індійського кіно, красуню і фотомодель Айшварію Рай. А з вами була Вікторія Мечеташвілі і програма «Щоденник зірки». Вдалого вам тижня! Бувайте!